Оперативна інформація станом на 18.00 19 лютого щодо російського вторгнення. Триває 361-ша доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 9 ракетних та 11 авіаційних ударів. Здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є поранені та загиблі серед цивільного населення. Загроза завдання ударів Російської Федерації залишається високою по всій території України. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Ворог зберігає військову присутність. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів російських військ. Протягом доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Карповичі, Тимоновичі та Янжулівка Чернігівської області, Атинське, Стукалівка та Запсілля Сумської області, а також Стрілеча, Стариця, Вовшанські хутори і Строївка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв населені пункти Кам'янка, Дворічна, Гриниківка, Куп'янськ, Берестове, Першотравневе Харківської області, Стельмахівка, Невське, Діброва, Білогорівка на Луганщині та Білогорівка і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Берхівка, Бахмут, Іванівське, Біла Гора, Курдюмівка, Майорськ та Нью-Йорк. Крім того, противник задіяв армійську авіацію для завдання удару в районі Бахмута. На Авдіївському та Шахтарському напрямках артилерійських обстрілів зазнали Веселе, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Георгівка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Вугледар, Шахтарське, Золота Нива, Велика Новосілка, Времівка та Нескучна Донецької області. На Запорізькому напрямку під вогневе ураження потрапили райони населених пунктів Новосілка Донецької області та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Новоданилівка, Новоандріївка і Щербаки на Запоріжжі. На Херсонському напрямку від артилерійського вогню противника постраждали Херсон, Бургунка, Тягинка, Антонівка Херсонської області, а також Очаків Миколаївської. У населеному пункті Каланчак Херсонської області російські окупанти облаштували ще один військовий шпиталь у центральній лікарні. Відомо, що громадянам України, які там проживають, у наданні медичної допомоги у зазначеному закладі відмовляють. Лікарня стала таким собі хабом для поранених та загиблих окупантів. Лише минулої доби до медичного закладу привезли понад 50 поранених та вбитих загарбників. У тимчасово захоплених населених пунктах Запорізької області російська окупаційна адміністрація продовжує чинити тиск на місцеве населення, зокрема на українських дітей. Так, у школах міста Токмак учні примушують співати гімн країни-агресора перед початком уроків. Також школярів змушують оформлювати листівки до річниці широкомасштабного вторгнення зі словами підтримки та вдячності російським загарбникам, що вдерлися на нашу землю. Авіація Сил оборони за добу завдала 20 ударів по районах зосередження окупантів, 7 по зенітно-ракетних комплексах на вогневих позиціях, а також 2 удари по важливих об'єктах противника. Протягом доби наші захисники збили ворожий літак Су-25, 2 безпілотних літальних апарату типу «Орлан-10» та дрон «Камікадзе» типу «Ланцет-3». А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили батарею реактивних систем залпового вогню противника. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!